Взувайте ковзани, адже Коростень вкритий льодом, наче каток. Один – прямо в центрі міста під стінами міськвиконкому. Ще один – з екстремальним спуском біля податкової інспекції. Слизько і не прибрано по вулиці Торговій, колишній радянській, яка веде до ринку. Та ще багато-багато де. Ну, зовсім вже скользко, не можна йти зовсім. Скользко. Слизько вам іти? Да, дуже. Трошки посипати треба. З початку року до травмпункту потрапило близько 40 осіб, а місто з першої жожеледиці показало, що не готове до боротьби з цим небезпечним природнім явищем. Про це говорили на нараді у міськвиконкомі і вирішили застосувати жорстких дій. Ми дали термін тиждень. В п'ятницю ми направили письмові приписи і в понеділок, якщо вони не поприбирають, вони отримають листи щастя, протоколи на адмінкомісію, запрошення. І будемо на адмінкомісії давати максимальний штраф – 1700 гривень, я підкреслюю. Це стосується усіх, чиї двері виходять на тротуари – мешканців приватних будинків, керівників торговельних закладів, різних установ. До кінця тижня тротуари від дверей до бордюрів повинні бути почищені від льоду. 1700 гривень штрафу получить той, хто не прибере прибудинкову територію, тротуари, і дороги і так далі. На сьогоднішній день навіть є такі дороги, де ще на сьогоднішній день не посипалися. Найгірше цього року показали себе комунальні служби, які зобов'язані прибирати територію, що не відноситься до приватних будинків чи установ. На це, звісно, є об'єктивні причини. І техніка в нас застаріла, ламається, не вистачає водіїв, не вистачає двірників і так далі, я повторюся. Але нас це не цікавить. І ми будемо накладати штрафи, причому по максимальному. Відповідальність за прибирання доріг та тротуарів мають братись до роботи негайно. Результати перевірятиме інспекція з благоустрою. Всі відповідальні за очищення тротуарів, не посипання, а очистити тротуар, як положено, до асфальту. А поки дороги та тротуари Коростеня становлять небезпеку, городянам варто ознайомитись з основами правильного падіння та надання першої допомоги при зимових травмах. Цю інформацію можна почерпнути на офіційному сайті міста.